Повідомлення про ймовірне отруєння школярів Ужгородської загальноосвітньої школи номер 9 невідомою газоподібною речовиною вмить облетіло все місто. Завдяки оперативній реакції вчителів навчального закладу та рятувальних служб ситуацію швидко взяли під контроль. Однак 13 дітей все ж таки потрапили до лікарні. Цього ж дня керівництво міста зібрало комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На комісію були запрошені представники школи, які доповіли все, що там відбувалося, представники медичного закладу, який приймав потерпілих, працівники органів поліції, які доповіли про стан проведення слідчих дій, а також ММС. В результаті були заслухані всі сторони, всі учасники цієї комісії. Зібравши всю інформацію від проведених слідчих дій, вдалося визначити невідому газоподібну речовину. Нею виявився перцевий газ, який був розпилений із 100-міліметрового балончика. Вони зазвичай використовуються для самозахисту та не потребують спеціальних дозволів. Як розповідає заступник міського голови, всі діти, які звернулися до медиків, вже перебувають вдома. Діти були госпіталізовані лише з метою запобігти або виявити степінь їхнього отруєння. На сьогодні всі діти виписані, вже більшість знаходиться вдома, ще декілька дітей знаходиться у медичному закладі. І я думаю, що просто батьки на роботах і не мають можливості їх забрати. Але діти вже виписані у нормальному задовільному стані. Правоохоронцям також вдалося встановити ймовірних винуватців. Ними виявились двоє 16-річних юнаків, один з яких і мав газовий балончик. Проводячи опитування, хлопці зізнали, що саме в такий спосіб хотіли привернути увагу однолітків. Варто зазначити, що один із винуватців не був учнем школи, в якій трапилась подія. Це двоє 16-річних хлопців. Один із них – це є учень 11 класу навчального закладу, де, власне, трапився цей інцидент. Інший – це його товариш, одноліток. З ними проведено вже бесіду, їх опитано, вони розповіли самі, що як було. В них вилучили цей балончик, який вони використали, з перцевим газом, ємкістю 100 мл. Вони розповідають, що вони просто хотіли справити враження на своїх однолітків. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. Однак, враховуючи, що винуватці є неповнолітніми, відповідати за скоєне можуть їхні батьки. Також в поліції не виключають зміну статті, та це залежатиме від ступеня отриманих наслідків заподіяного здоров'ю потерпілим.